судило західний секретар Рудавський. Напевно, вже приймав участь, однак немає відводів секретарів. Немає. Повідомляє про заміну секретаря судового засідання. Значить, я так розумію, у нас ведеться, бажає хтось вести відеозйомку, так? Так, ваша честь. Ми повинні. Це ви преса чи? Так, точно, так. Да. Наскільки я знаю, що не потрібно дозволу клопотань на проведення. Ну, трошки не так. Згідно статті, ви ж знаходитеся в кримінальному процесі, ми повинні на обговорення поставити. Це по-новому КПК, от те, що зміни робили. Ні, це навіть не по-новому КПК. КПК ж має вищу юридичну силу. Ну, це так, ага. Вам роз'яснюю. Тому це ви кого представляєте? Всеукраїнський журнал «Корупціонер в Україні». Дякую. Ну і інші особи, так, це приватні особи, так я розумію. Значить, ми ставимо на обговорення, чи є заперечення з приводу. Ваша честь, я не заявляв жодних клопотань щодо проведення відеофіксації. Ви тому... вже не будете вести? Ні, я веду її вже. Ну так, ми на обговорення повинні поставити. Але ж я таких клопотань не заявляв. Ми повинні, почитайте потім статтю 27. Я читав статтю 11 про судоустрій статус судді. Я чітко сказано, що на проведення відео... Чекайте, будь ласка, слухайте уважно, не зривайте нам судову. Я не зриваю, я вам дуже але прошу. Ви не перешкоджайте моїй діяльності. Так ніхто не перешкоджає вашій діяльності. Дякую вам, дякую вам. Чи є заперечення з цього приводу? Так, прошу, немає заперечення? У вас немає заперечення? Немає. Немає заперечення? Якщо шкодить для судового розгляду. Якщо ви вважаєте, що шкодить? Якщо буде без шкоди, жодних заперечень, якщо не зашкодить. Значить, це стосується всі. Значить, суд... дозволити, значить, зйомку, а потім, якщо у вас буде, що, бо, тому що у вас може бути виникати завжди питання таких процесів. Зайдете, я почитаю. Хорошо, дякую вас. І ви будете озброєні тоді знати, в чому ви судите. А зараз нема часу вам так би, можете, робити екскурс законодавства. Дякую. В чому справа? Ми знаходимося в кримінальному, а не в цивільному, розумієте, процесі. Значить, нагадаю учасникам процесу, що було у нас клопотання. Однак і заява про його відкликання. Було клопотання захисника Іванова про відвід прокурора і заява про його відкликання із проханням його повернути. Тому нема заперечень повернути про захиснику Іванову. Значить, було заявлено, була поштою надійшла заява про відвід прокурора. Потім, значить, захисник своїм правом скористався і відкликає цю заяву. Чи немає заперечень повернути? Бо він саме в заяві просить написати викликання, повідомити і не розглядати, і повернути її мені. От вона в нас зареєстрована, але ми нема заперечень повернути членів комітету. Значить, тут ухвалив не розглядати дану заяву і повернути, оскільки захисник її відкликав. Нагадую учасникам процесу, що ми перебуваємо на стадії надання доказів стороною обвинувачення. Якщо стороною обвинувачення є ще якісь докази, ми вивчали, будь ласка. Так, ваша честь. Я прошу долучити до матеріалу кримінальної справи документи, що становлять банківську таємницю, які були отримані за результатами проведення тимчасового доступу до документів приміщенні акціонерного товариства «Бізнесбанк» по розрахунковому рахунку товариства «Міжрегіональна фінансова юридична академія». Так, значить. Надає нам ухвалу Печерського суду міста Києва. Це ухвала про надання слідчому Жданову Євгену Олександру тимчасовий доступ до оригіналів документів, які містять банківську таємницю і знаходяться в володінні ПАТ «Уксосбанк», вказаний йому фонд, ідентифікаційний код, розташований за адресою міста Київ, вулиця Ковпака, 29, з можливості вилучення, а саме оригінальні документи переговорити про шоку в числі заяв на переказ готівки квитації, які підтверджують факти внесення коштів громадянами Ядловським Романом Юрійовичем, Топчієм, Збаращуком Андрієм Володимировичем, Семеновою Дмитром В'ячеславовичем, Волинчик Яною і Ганесян Ларисою. Це ці особи у нас фігурують у обвинуваченні, так я розумію? Фігурує в обвинуваченні Ядловський, Романом Юрійовичем, і Данцев, і Додан. На слідчі судді.
підтягнув, надала. Є далі протокол, є був. Значить, далі йде протокол тимчасового доступу до речей і документів 12-14 року. Прізвище Яковичук Слічов, старший уповноважений. Нам долучена одна під пунктом 5, 532, 98, 81 на 10 тисяч гривень. Дядловський Роман Юрійович. Це те, що має значення, так розумію, так? Так. Запроваджене. От на 10 тисяч гривень був, це була здійснена 1 квітня 11-го року. Дебіт кредит, загальна сума. Платник Ядовський Роман Юрійович, банковника Уксусбанк, отримувач Міжнародної фінансової юридичної академії, загальна сума 10 тисяч гривень. І далі безповоротна фінансова допомога прийнята від Ядовського Романа Юрійовича, додатки реквізити. Чи є учасників з цього приводу заперечення щодо приєднання до матеріалів провадження, наданих стороною обвинувачення? Немає заперечення? В частині Ядловського немає заперечення. Тут тільки в частині Ядловського. Тобто одна в нас, я ж назвав вже. Значить, суд ухвалив висновок учасника процесу приєднати до матеріалів провадження зазначені документи. Ще будуть прокурори? Шановний суд, на даний час сторонами обвинувачення надані усі докази. Усі можливі, так? Нема заперечень? Участь. Да, будь ласка, ви так ви заявляєте, напевне, потім надо стерти. Чи у вас є копія? Копія є. Так заявіть вже написати. Для допитати в судовому засіданні свідків, які будуть допитані під час судового розслідування. Я можу пояснити з приводу проведення медиком, котрому будучи на посаді ректора Національного університету державної податкової.
студентами безповоротної, благодійної і фінансової допомоги. Це 20-20, які були викликані, а саме Кравченка Олександра Олександрова, Олександровича Рижина Іванівну, Юрію Миколаївну, Шевчук Сергія Олександровича, Заголотну Мар'яну Олегівну, Закаревич Івана Васильовича, Сороженко Віталія Валерійовича, Подруслан Сергійовича, Тимочому Тетяну Васильівну, Молод Катерину Миколаївну, Латкома Тетяну Васильівну, Бенедикту Юрівну, Підрицького Володимира Юрійовича, Шило Михайла Юрійовича, Снігу Дмитра Ростиславовича, Савченко Сергія Олександровича, Тихоненко Віталія Анатолійовича, Ярловського Романа Юрійовича, Солодяни Святослава Дем'яновича, Костюпанова Юрію Михайлівну, Небогу Вену Анатолійовну та Ріць Нігану Олександровичу. Ну, це я так розумію, що фігурують обвинувальні бумаги. На обговорення ставиться заявлене то питання. По-перше, чи нема заперечень перейти до допиту свідків, оскільки надані всі документи, ми змінювали порядок, нагадаємо. Так, нема заперечень, сторона захисту? Ні, заперечень немає. Нема, нема заперечень. Значить, суд ухвалює перейти до допиту свідків. З приводу такого питання, нема заперечень викликати зазначених свідків, згідно оголошення? Ну, ви ж знайомились з матеріалами провадження. Суда такої можливості немає. Ви повинні знати ж провадження. Суд не знає, хто буде відповідати. Тому це ж ви повинні знати. Значить, виславши думку учасників процесу слуху, ухвалив клопотання задовольнити і викликати свідків судового засідання Кравченко Олександра Олександровича, Рижу Ніну Іванівну Рік, Вікторію Миколаївну Шевчук, Сергія Олександровича Заболотну, Мар'яну Олегівну Захаревича, Івана Васильовича, Стороженка Віталія Валерійовича, Фойт Руслана Сергійовича, Поночовну Тетяну Васильівну, Мороз Катерину Миколаївну, Ладка Мас Тетяну Васильівну, Вегер Людмилу Миколаївну, Кудрицького Володимира Юрійовича, Шило Михайла Юрійовича, Снігур Дмитра Ростиславовича, Савченка Сергія Олександровича, Тихоненко Віталія Олександровича, Ядловського Романа Юрійовича, Слободяни Святослава Дем'яновича, Полупанова Юрію Михайлівну, Небогу Олександра Анатолійовну, Олену Петрушину і Ри Сніжану Олександровну. Значить, зобов'язати сторону обвинувачення, оскільки це свідки обвинувачення, забезпечити їх явку судове засідання. Немає зараз зазначених свідків в залі? Нікого немає, так? Немає. Значить, зобов'язати забезпечити явку зазначених свідків судове засідання. Значить, якщо немає засідання, тоді в нас ще є клопотання на сьогоднішньому засіданні, які можливо розглянути без свідків. У нас, ну, я розумію, що спочатку докази засвідчуються зі сторони обвинувачення, а потім зі сторони захисту. Але, ну, свідки – це теж докази зі сторони обвинувачення. Але оскільки їх немає, то можливо, що з оптимізації часу, скажімо так, проведення судового засідання, є клопотання щодо долучення доказів письмово зі сторони захисту. Якщо можливо, долучити надалі далі. Ні, повернемося потім. Департаменту процесуального керівництва, у кримінальних провадженнях слідчих центрального апарату
Генеральну прокуратуру України Катерину Лукасі. Значить, така. На розгляді суддівського суду перебуває про розгляд на причини злочину про порушення, передбачено частин 4-368, за частин 22, сторони кримінальної провадження мають рівні права на збирання подати до суду документів. Тобто сидіти всі на це. Надаю вам право до додаткових матеріалів кримінального провадження, надаю вам доступ. Указаний номер зібраних записів інтересів Дмитра Мельника. Лист, відповідь адвоката Коріна, Тетяни Петровича. Не зрозумів, реєстр матеріалів, на що скаже, копії документів. На 432 аркушах копії характеристичних документів, 87 аркушів. І що це значить? Ну, от ви нас, це що таке? А зворотні не повідомлення? Ну, якась відповідь. Зворотні немає. Ви подали це в Генеральну прокуратуру. А коли подали, то їх назад? Ні. Ви подали це в Генеральну прокуратуру? Зачекайте. Стоп. Так. Подали це ви подали. А де те, що отримали? Шановні суди, як ви можете зобов'язати Генеральну прокуратуру надати? Є відмітка канцелярія прийняла. Відмітка канцелярії. Ви просто, вони відповідь не надали. Приймальня громадян 10.05.17 року за номером 39 прийняла цей відповідь. Відповіді більше немає. Катеринок – це є старшої групи прокурорів у даному кримінальному провадженні. Ну, група там більше 20 осіб. Як там кожного знаходить? Прокурор приходить кожні декілька разів різні прокурори. Ну, то цей пакет нам кожному прокурору надавати чи є інше? Якщо треба, ми це зробимо. Ну, от прокурор не знайомий з цими матеріалами, які бере участь в провадженні. Так? Ваша честь. Дякую. Є старша група прокурорів, які здійснює процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні. Це питання не до нас. Зрозуміло. Зобов'язав його розкрити прокурору, надавши копію прокурору, а потім піднімати питання про доручення. Наскільки я розумію, мій колега виконав вказівку суду, тобто надав копії матеріалів прокуратуру старшому прокурору, тобто я не бачу жодних проблем для доручення показів зі сторони захисту. А досліджувати їх, оцінювати, звичайно, суд радше кінець. Добре, значить, якщо при тому учасники процесу суд ухвалив, значить, захисник, надавайте, ми надамо прокурору, от ви передаєте суду, надаємо прокурору час для ознайомлення, оскільки у вас були відкриті матеріали, прокурор у нас інший, ми зобов'язані, нагадую, кожному новому учаснику процесу надавати можливість ознайомити з матеріалами провадження. Тому прокурор у нас. Потім ми будемо ставити на обговорення питання вже страхування позиції прокурора. Зрозуміло? Значить, тоді таким чином буде. Добре, інших немає було питань з приводу до вибуху свідків? Немає, так? Значить, тоді на обговорення ставиться питання про... Але ми допитуємо поки що свідків, так? Поки прокурор займеться. Ми, якщо свідки з'являться, ми таким чином, ми допитуємо свідків. Якщо раптом якийсь збій, вирішуємо питання до того моменту, прокурор знайомиться з матеріалами. Значить, на обговорення ставиться питання про відкладення провадження для забезпечення явки свідків. Свідків у нас 22. Очевидно, що в одне засідання ми не допитаємо, два. Ну, значить, ми зараз плануємо, оскільки свідків ми будемо допитувати кожне засідання. Нема заперечень з цього приводу? Немає. Добре, значить, тоді суд ухвалив відкласти провадження і погоджуємо дати наступні засідання. Погоджуємо дати наступні засідання.
на 15 днів. Це четверта. Так. Да. Скільки? Дивіться ваші записи. 15 година, 12 пів. Всі можуть? Ще раз. 15 година, 12 пів. Всі можуть? Ну давайте схоронимо до скількох. Четвертий місяць травня, четвертий травня. П'ятниця. Та при чому тут п'ятниця? Четвертий 05. Так. Ну, поки що вистачить, так? Далі там погодимо. П'ятий робочий. Робочий там пропадав. Ну, поки що невідомо, значить, якщо робоча субота, то вистачить. Поставимо, значить, це. Ну, добре, тоді дякую всім. Коли не забавили, було краще. До побачення. Держи злочинца, спекай его.